Війна на Сході консолідувала націю. Про це говорять і волонтери, котрі щодня возять на передову необхідні бійцям речі. І хоча останнім часом потік допомоги скоротився, активісти впевнені, у разі загострення небезпеки підтримки від небайдужих буде більше. Наші журналісти провели один день із запорізькими волонтерами. Необхідна допомога. Волонтер Геннадій вкотре перевіряє кріплення вантажу. Його майже 2 тонни, а попереду кілька сотень кілометрів шляху. Наше завдання – дістатися позицій 55-ї окремої артилерійської бригади під Маріуполем. Виїжджаємо о 5-й ранку. Рухаємося за навігатором. Згодом, виявляється, заїхали майже на позиції сепаратистів, тому швидко розвертаємось. Донецька? Донецька, так. Да. Блукаємо полями. Зв'язатися з бійцями майже нереально. Дорогою натрапили на танкову позицію російських військ. Бійці 55-ї бригади знайшли нас у тумані. Гуманітарку передаємо швидко й тихо. Термобілизна, утеплене зимове взуття, фрукти, мед, горіхи та сало. З нетерпінням тут чекали на домашню випічку. Пирожки. Куди машину доводити? Я знаю, де машина. Бійці не натішаться. Волонтери привезли довгоочікувану метеостанцію. Молодці, що привезли от нашу метеостанцію сюди. Це дуже подарунок, навіть не представляю можливості, як відблагодарити тих людей, тих волонтерів. Це превосходно просто. А це блокпост на передовій. Бійці насамперед шукають листи й обереги від дітей. Тут під кулями вони гріють душу. Спасибо дітям, людям за ці обереги, за ці подарки. Спасибо. Вони якби укріпляють наш дух. Прийшли з Києва нам листи дитячі, там на одному було написано телефон. Ну я подзвонив подякувати. А вони кажуть, а приїжджайте до нас в Київ. Я кажу, ну як буду відпустки приїхати. День волонтера на передовій – це кілька сотень кілометрів в автомобілі. Цього разу навідалися до артилеристів, прикордонників і розвідників. Геннадій каже, допомоги від небайдужих українців військові чекають щодня. Свою місію скромно називає доставкою. І наголошує, за кожним подарунком і переказом – люблячі серця, які вболівають за наших захисників. Ось ця ситуація, яка зараз в країні, да? Она настолько нацию консолидировала вокруг этого всего. Никто не верил, что вот украинцы, они могут вот так объединиться, да, и настолько мощно и сильно помогать армии. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, «Факти ICTV».